У Дніпрі вилучили чималий арсенал вогнепальної зброї та вибухівки. За однією з версій, пістолети, гранати і тротилові шашки могли застосувати для скоєння низки терактів у місті. Все почалося з того, що патрульні зупинили камуфльований мікроавтобус, водій якого грубо порушив правила дорожнього руху. Поки складали адмінпротокол, 34-річний кермувальник помітно нервував, тож правоохоронці вирішили ретельно обстежити транспортний засіб. І не помилилися. Небезпечну схованку виявили під капотом у моторному відсіку. На місці події працівниками поліції було вилучено 6 електродетонаторів, вибухові пристрої, зброю. За незаконне поводження зі зброєю даному громадянину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.